чергова тривога в Білопіллі. Ми це все чуємо, живемо з цим. Доброго дня з України. Із самого її кордону, із самісінького кордону. Мене зовут Наталя Калініченко. Я мешкаю, працюю в місті Білопілля. Місто Білопілля – це прикордонне місто Сумської області. Ось від нашої редакції, звідки ми з вами спілкуємося, де ми зараз працюємо, до кордону з Росією, ось в ту сторону, десь 7-7,5 кілометрів. У ясну погоду ми виходимо на найвищу точку нашого міста і бачимо вже російські дерева, російську територію. Так ми й живемо. Нашому місту більше 1000 років, і всі ці роки наше Білопілля, колись фортеця Вир, це був форпост України, Київської Русі, який її завжди захищав від набігів, які, на жаль, завжди були з тієї саме сторони, що і сьогодні. Наші газеті «Білопільщина», 103 рік. 103 роки тому, у 20-му році, була відкрита перша газета на території нашого району. Як ми тут живемо і як ми тут працюємо? По-різному. До 24 лютого у нас було одне життя, один ритм, один темп, інші завдання. До речі, хочу згадати, якраз 22 лютого, виконуючи свої професійні завдання, відрядження, ми з моїми колегами виїхали на самісінький кордон. Це село Ісківщина, село Бесалівка. Ми буквально бачили російський кордон, були за 300 метрів від нього. Це було 22 лютого. Люди, будемо так казати, очікували. Люди були стривожені. Сказати, що ми тут нічого не відчували, не знали і жили в якісь такі мульбашки, ні. Ми розуміли, що рано чи пізно ворог все одно захоче загарбати нашу територію. Тому 24 лютого, початок війни, ми почули не з Фейсбука, не з новин, ми його почули у нашій. Нам чути було ті вибухи, які ворог влаштовував по кордону. І вже ранком 24-го околицями міста на Київський шлях йшли російські колони техніки. Місто було оточене, була тільки одна дорога, якою можна було виїхати на Суми. Із Сум можна було виїхати, як то кажуть, на велику землю тільки одним шляхом через зелені коридори. Звичайно, життя не зупинилося, воно якимось чином у нас в місті завмерло. Ми не знали, що нас чекає. Ми були дуже стривожені і розуміли, що нічого не розуміли. Постійно були новини, які багато чому нам не додавали оптимізму, бо бомбили наш сусіднє місто Охтирка, був оточений Тростянець, окуповані інші міста Сумської області, зірвані мости на півночі області. І лише коли ворога почали гнати з Києва, почали гнати із Сумщини, ми відчули, що ми перемагаємо, у всякому разі виганяємо ворога з нашої території. Як ми цей час працювали? По-різному працювали. 25, 24, 26 вся наша редакція виходила на роботу. Звичайно, друкувати газету ми не могли. Логістики не було, пошта не працювала, ми були оточені. Тому ми працювали на сайті. Ми не на день не переривали наші випуски новин на сайті, у групах, в соцмережах. Доносили до людей інформацію. Потім ми працювали над тим, щоб збирати матеріал і вже випускати газети після того, як відновилася робота нашої «Укрпошти» і можна було друкувати. Ми шукали можливість працювати. Я, наприклад, певний час виїжджала до Польщі. Чого я виїжджала? Я там шукала можливість знайти партнерів, укласти угоди для того, щоб продовжувати випуск газети. І як тільки нашу область звільнили, в квітні ми вже зробили першу друковану газету, яку отримали наші люди. Я дякую всім нашим партнерам, дякую друзям, колегам, які підтримували нас в той час, які підтримують нас сьогодні. Як змінилось наше життя після звільнення Сумщини? Так, ми живемо на своїй території, але щодня нас обстрілюють. Щодня із-за кордону, із території. На нас летять ракети, летять снаряди. От і сьогодні у нас обстріляли наше сусіднє село, зруйнували будинок, господарчі споруди. Позавчора у сусідньому селі вбили в кімнаті, в власному будинку, жінку. На жаль, хоч і важко кажуть, що не можна звикнути до цього, але ми звикаємо. Звикаємо до обстрілів, чуємо вже на слух, звідки летить, що летить, чи сало, чи міномети.
І все ж таки віримо в перемогу. Допомагаємо нашим військовим, робимо наші волонтерські проекти, тримаємо свій інформаційний фронт. Слава Україні!